Як би ви переклали вислів «rimanere fermo nel proposito»? «Rimanere» – це дієслово «залишатися». «Fermo» – прикметник «нерухомий». «Nel» – це прийменник, який прикладається як «в» або «у». У поєднанні з означеними артиклями він перетворюється в «не». А у поєднанні з означеним артиклем чоловічого роду однини «ill» утворюється артикульований прийменник «nel». Пропозито – це іменник, намір, мета. Є декілька сталих виразів із цим іменником, які необхідно запам'ятати. «Di proposito» – навмисно, або коли ми кажемо про тему, привід розмови. «A proposito» – до речі або доречно. «A proposito di» – що стосується кого чого? Мала пропозіто – недоречно. А ке пропозіто або а пропозіто ді ке перекладається як з якого питання, з приводу чого? Веніре а пропозіто – прийти дуже доречно. Тож майже дослівно вислів «rimanere fermo nel proposito» ми можемо перекласти як «залишатися стійким», твердим у меті, або це означає витримувати характер.